Воскресіння! Від гробу камінь відлітає, і віско ангел сповіщає, що сталося чудо із чудес, могилий Божий Син воскрес. Біжить заплакана Марія, зжилась радісна подія, біжить заплакана Марія, і людям всім благовістить, що камінь осторонь лежить. Чому ти, друже, зажурився, чолом додолу погилися? Ти піднімай лице своє, тобі спасіння Бог дає. Якщо повіриш в воскресіння, знайдеш в душі своє спасіння. А як помреш, настане мить, тебе він з мертвих воскресить. Амінь.